Триває третій день архітектурного форуму. Він багатоплановий. З одного боку, своїм досвідом тут обмінюються архітектори з різних міст, а з іншого – результатом їхньої спільної праці стане оновлення якоїсь локації Дніпра. А її цього року обрали досить складну. Це так звана територія трьох вокзалів – залізничного, автобусного та річкового порту. Вона займає близько 60 гектарів. Крім того, ця територія, вона, скажімо так, ще залучає до себе промзону, яка розташована між залізнодорожним вокзалом та набережною. І це територія, яка дуже довгий час викликає такі професійні, ну не скажу, що суперечки, але місто хоче розуміти, що з нею треба робити. Через її масштабність територію поділили на 5 частин. Відповідно, над нею працює 5 команд. Нам зараз така скрупульозність, там щось, мабуть, з цього може бути. Нам треба просто дивитися кожне здання, аналізувати. Соревнування як такового немає. Має місце, скоріше, плюралізм мнений, і команди працюють над одною і тою ж територією, можливо, видвинуть різні видіння рішень майбутнього цих територій. Загалом у воркшопі беруть участь близько 50 людей. Серед них як досвідчені, так і молоді архітектори. Денису всього лише 19. Для нього цей фестиваль – хороша практика. А ще – можливість покращити умови життя в місті. Його команда вже має кілька пропозицій. Одна из основных проблем – это то, что вот эта вот территория, которая планируется к разработке, она не имеет связи с левым берегом, она не имеет связи нормально с центром, потому что железная дорога очень сильно разрывает эту среду. Нам нужно объединить ее, во-первых, с левым берегом, потому что там довольно затрудненная связь, во-вторых, объединить ее, собственно, с вот этой вот центральной частью города, да, там, с исторической какой-то средой, и, ну, собственно, вот эти проблемы сейчас над ними работаем, как-то пытаемся их решить. Реконструювати транспортні вузли у цій зоні та налагодити благоустрій – такі потреби вбачають і зодчі з інших міст. Пан Богдан із Києва, на форумі вдруге. Архітектурою займається 15 років. У нас є річковий вокзал, є автобусний вокзал, є площа перед залізничним вокзалом і так звана площа Островського. Ось ці місця ми маємо якимось чином поліпшити, скажімо так. По завершенню форуму всі проєкти подадуть на розгляд міській раді і, можливо, один із них незабаром покращить обличчя Дніпра. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.